11 грудня ввечері дві громадянки В'єтнаму намагалися нелегально перетнути державний рубіж. Як тільки жінки помітили прикордонний наряд, почали тікати в напрямку кордону через канал Чорунда, провалились під кригу і почали тонути. Почувши крики про допомогу, працівник прикордонної служби кинувся їм на порятунок. Ми виявили безпосередньо в самому каналі в воді двох молодих жінок, які вже знаходились якби в охолодженні. Тобто вже не створювала ніяких рухів, тільки якби подавали звуки. Оскільки угорський берег каналу більш пологий, жінок пан Тарас витягнув на суміжну сторону. Я, значить, дістався першим із води, зробив якби пролаз в кущах і хащах. Після цього я одну із потерпівших дістав і власноруч на руках дуже швидко доставив на пункт пропуску Лоняс. Незабаром прибув і угорський прикордонний наряд, який надав жінкам першу медичну допомогу спільно з українськими прикордонниками. Надав безпосередньо першу медичну допомогу, а саме здійснив розтирання рук, ніг, після того, як її якби вилучив, роззув і знявши з неї одяг. Після цього вже представники прикордонної поліції суміжної сторони викликали швидку допомогу. За кілька хвилин угорські прикордонники повідомили про затримання на цьому напрямку чотирьох громадян Індії, які встигли перетнути державний кордон.